Всі інші футболісти там у штрафному майданчику перебували. Пономар під удар віддає на Бондаренка. Б'є Бондаренко! 2-2! Ось так! Розвертається наша гра на 180 градусів щонайменше. І хто б міг очікувати, що центральний захисник Олександрії Валерій Бондаренко таким дальнім ударом, дійсно дуже дальнім, метрів так з 23-25, проб'є, ну і варто відзначити гру Пономаря, який підіграв якнайкраще, удар чудово зіграв Гідченко. Зараз він правильно пропустив м'яч між ногами, а не так, як у моменті із другим взяттям воріт Зорею. І дезорієнтував Луніна. Два центральних захисника.